Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Розпочали проводити підготовчі роботи на вулиці Чорновола в Тернополі, яку запланували реконструювати до кінця літа. Це ділянка від вулиці Івана Франка до Театрального майдану. Сьогодні там демонтовують стару бруківку та обрізають дерева. Детальніше про ремонт у сюжеті. Ми знаходимося на вулиці В'ячеслава Чорновола у Тернополі. Тут розпочали ремонтні роботи, частину вулиці перекрили. Біля фонтану Кульбаба за допомогою спеціальної техніки знімають бруківку. Демонтуємо. На вивіз. Своє відслужило. Буде свіже. Цю бруківку поклали всередині 1970-х років. Її безкоштовно віддадуть комунальним підприємствам Тернополя, розповів начальник житлово-комунального господарства Тернопільської міськради Олег Соколовський. Також, за його словами, планують реставрувати сквер В'ячеслава Чорновола. Там замінять фонтан Кульбаба на пішохідний фонтан. Вартість цих робіт – 6 мільйонів 300 тисяч гривень, з них 5 мільйонів 100 тисяч з державного бюджету та 1 200 000 із міського. Детальніше про ремонт фонтану розповів секретар житлово-комунальної комісії Тернопільської міськради Сергій Лупак. Роботи почалися, це добре буде, тим більше ви бачите, що даний фонтан, що є, він вже другий рік в занедбаному стані. Цього року він буде повністю відновлений, повністю його зовнішній вигляд буде відрізнятися від діючого. І це так як центральна частина міста, це вона буде теж слугувати для відпочинку населення. На пішохідній алеї зрізають липи. Після цього там замінюватимуть асфальт на бруківку, замінюватимуть каналізацію, додаватимуть місця для паркування. Замість зрізаних дерев висадять 30 червонолистих кленів. Це будуть знову червонолисті клени, які продовжують так звану червону лінію. На даний час ми зрізаємо існуючі дерева, тільки перший ряд. Тому що будуть проходити комунікації, це буде досить глибоко, вони знаходяться, буде велика яма, отже всі коренева система буде знищена. Так само, як і то саме було у нас і на першій частині, коли ми робили будівельні роботи. Тому зрозуміло, що дерева навряд чи виживуть. Тому було прийнято рішення, що зробити вже в одному вигляді, щоб воно виглядало якби єдиним вже порядком. Якщо комунікація буде знаходитись далі від дерев, то приймемо рішення, що все-таки окремі дерева ми залишимо. Ми запитали тернополян, які проходили вулицею, як вони ставляться до ремонту. Я вважаю, що потрібно. То для блага міста. Звичайно, краще, чому ж ні. Все треба, щоб робилося, і нам те подобається. Я думаю, що потрібно, це буде досить гарно виглядати. Бо зараз, на даний момент, так собі. Завершити ремонт планують до 26 серпня, розповів Олег Соколовський. Марта Журавель, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини. Загальна вартість капітального ремонту вулиці – 8 мільйонів 300 тисяч гривень, з них 6 мільйонів 700 тисяч з державного бюджету, 1 600 тисяч з міського, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міськради Олег Соколовський. Зазначу, роботи з благоустрою на вулиці Чорновола почали в липні 2018 року. Там повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. Під час реконструкції там провели демонтаж понад 20 самовільно влаштованих вивісок та дашків, повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства міськради Андрій Дроздовський. За його словами, тоді з міського бюджету на цей проект виділили 5 мільйонів гривень. Тоді реконструювали проїзну частину, розширили тротуар, замінили зелене насадження, висадили 25 червонолистих кленів. Облаштували велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз з декоративними барбарисами. Також встановили 7 лавок і 6 сміттєвих урн. Випускниця Чортківської гімназії імені Маркіяна Шашкевича Ангеліна Грицей набрала 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні з англійської мови. Про те, як готувалася до тестування та свої враження, розповіла новинам. Було кілька проблемних запитань, наприклад, одне з аудіювання, проте застосувавши логіку і критичне мислення, все ж таки можна дійти до правильної відповіді. Проте я все-таки гадаю, що удача – це також дуже важливий фактор. На протязі 11 років мене супроводжували дуже хороші ментори, у мене було багато вчителів, кожен з яких доклався до мого хорошого результату зараз, але я хочу виокремити Попу Кирину Анатоліївну і, зокрема, гімназію як школу, яка дозволила мені навчитися, якщо можна так сказати.
надто себе не обмежувала у підготовці в останній рік. Я вільно себе почувала, ходила гуляти, шукатиму себе у гуманітарній спеціальності або у чомусь творчому. Як Ангеліна вивчала англійську мову у школі, розповіла директор Чортківської гімназії імені Маркіяна Шашкевича. Вивчила англійську мову вона сама, без жодного репетитора. Тобто вона пробувала ходити до репетитора, але потім вона залишила це і почала вивчати мову сама. Це просто було її улюблене заняття – вивчати англійську мову. Вона багато читала оригінальних книжок, багато дивилася фільмів оригіналі. І сама, ну і звичайно, з допомогою вчителя, який теж привив любов до цього предмету, допоміг їй здобути такий результат. Що Ангеліна неодноразово брала участь в обласних олімпіадах і успішно займала призові місця. І буквально от у цьому році, в 2019 році, здобула друге місце, диплом другого ступеня в обласній олімпіаді з англійської мови. Загалом на Тернопільщині 200 балів на ЗНО набрали 6 абітурієнтів. Про це повідомила начальниця управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Хома. На сьогоднішній час ми маємо оголошені результати з предметів математика, українська мова та література, фізика, іноземна мова та біологія. Перше, напевно, що за проведення зовнішнього незалежного оцінювання Тернопільська область має 3 учнів, учасників зовнішнього незалежного оцінювання, які з математики досягнули максимальний бал, тобто 200 балів. Це Семчишин Павло, який навчався в загальноосвітній школі міста Тернополя з поглибленим вивченням іноземної мови номер 3. Гальтюк Микола, це Чортківська гімназія. Та Волошин Петро, українська гімназія міста Тернополя. З української мови маємо 200-бальника одного, на жаль. Минулі роки можемо аналізувати, ми мали більше. Це Бережанська загальноосвітня школа номер 2, Патіота Анжела. І сьогодні ми маємо отримали інформацію щодо 200-бальників з предмету англійська мова. Це Грицай Ангеліна, знову ж таки, Чортківська гімназія імені Маркіяна Шашкевича та з предмету біологія Парій Максим, загальноосвітня школа номер 28 міста Тернополя, також з поглибленим вивченням іноземних мов. Ще немає результатів ЗНО з історії України, географії, іспанської та французької мов. Їх мають оголосити до 27 червня, повідомила Ольга Хома. Конституційний суд ухвалив рішення, чи визнавати указ президента Зеленського про розпуск Ради конституційним. Про це Суспільному розповіла речениця Конституційного суду Олена Фаріон. Яким буде це рішення, напишуть на сайті суду, ймовірно, завтра. Водночас агенція «Укрінформ» з посиланням на власні джерела у суді пише, що Конституційний суд визнав указ президента про розпуск Ради конституційним. Із 16 суддів за проголосували 11. Ми й далі намагаємося отримати офіційне підтвердження. Більше у наступних випусках. 6 кандидатів в народні депутати в одномандатних виборчих округах Тернопільщини Центральна виборча комісія зареєструвала вчора ввечері. Про це сьогодні повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. 5 кандидатів від партії «Голос» і 1 від партії «Громадянська позиція». На 163-му виборчому окрузі балотуються Максим Черкашин, кандидат від партії «Голос». 36 років – керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад». Лариса Римар балотується від громадянської позиції. 38 років – директор Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької. На 164-му виборчому окрузі – Віолета Салко, кандидат від партії «Голос». 43 роки – голова вуличного комітету «Незалежність» у Підволочиську. 165-й виборчий округ – Василь Мартюк, кандидат від партії «Голос». 33 роки – директор благодійного фонду CFG. 166-й виборчий округ – Олег Вітвіцький, кандидат від партії «Голос». 43 роки – очолює обласну організацію Української Галицької партії. 167-й виборчий округ – Алла Квач, кандидат від партії «Голос». 53 роки – голова міської ради Заліщиків.
Усього ЦВК зареєструвала 17 кандидатів-мажоритарників. Від Тернопільщини двох зареєстрували 14 червня, 9 – 18. У Тернопільській області сформовано 5 територіальних виборчих округів, 163-й з центром у Тернополі, 164-й у Збаражі, 165-й у Зборові, 166-й у Теребовлі та 167-й у Чорткові. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. Військовослужбовець Василь Дроздюк освідчився своїй товаришці по службі Ірині Даніловій на плацу Тернопільської окремої артилерійської бригади. Зустрічалася пара 2 тижні. Що відповіла жінка, знає Богдан Буденчук. Ми знаходимося біля Тернопільської окремої артилерійської бригади, де під час обіднього шикування має відбутись освідчення військовослужбовця. 45-річний військовослужбовець Василь Дроздюк із села Пороги Богородчанського району Івано-Франківської області у лютому поїхав на схід. Нещодавно повернувся із ротації, проходив службу в Луганській області. Перед освідченням розповів, як познайомився з Іриною. Очі, голос і сама кохана сподобалася. Це перший раз. Такого, що я ніколи, такі вчинки я ніколи не робив. Це перший мій вчинок такий. Хвилююсь дуже. О 12-й годині військовослужбовці виходять на обіднє шикування. Його проводить тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини А-32-15 Ігор Ларін. Василь Дроздюк знаходиться за трибуною, щоб Ірина не побачила його. Солдат Данілова! Я! До мене! Слухаюсь! Пішли! Я все-таки не чув ваших слів. Я сказала «да». Ще раз? «Да». Ще раз? «Да». Станом та інформація, яка в мене на сьогодні, це перший випадок освідчення військовослужбовців в колі своїх бойових друзів. Після освідчення військовий оркестр Тернопільської окремої артилерійської бригади виконує композицію «Наречена». 47-річний військовослужбовець Ірина Данілова з Луганська каже, що почали зустрічатись 2 тижні тому. Сюди приїхала з учебки служити. Ну і побачились, почали общатися. Сподобались одному. Що гарний чоловік, добрий. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа розповів про Ірину та Василя. Вона наречена з Східної України, а наречений з Західної, що символізує об'єднання України або слова «Схід» та «Захід» єдиний не тільки на слові, а ще й на ділі. Він нещодавно повернувся з зони ведення бойових дій з операції об'єднаних сил. Вона нещодавно прийшла до нас з навчального центру, оскільки підписала контракт. І так, де доля їх звела тут, ну, як бачимо, що доля не спить, вона зводить в той час. В тому місці і саме в Тернополі 2 тижні тому вони зустрілися, познайомилися, а сьогодні він вже їй запропонував руку та серце. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00.